Греція за місяць відкриває кордони і починає приймати українських туристів та інших іноземних гостей. Умови – негативний ПЛР-тест або сертифікат про вакцинацію, затверджений українською владою. Згодом ПЛР можуть змінити на експрес-тест та антиген на антиген, щоб було дешевше. Одразу після прильоту туристів вибірково тестуватимуть на ковід в аеропортах. Ізраїль з травня почне пускати на свою територію іноземних туристів невеликими групами і за певних умов, адже завдяки масовій вакцинації епідемію взяли під контроль. Роль запевняє ізраїльська влада. Тож, 23 травня до Ізраїлю можна приїхати за умови здачі двох тестів. Перший – негативний ПЛР-тест, зроблений до посадки літака. Точніше, на літака. Другий – серологічний тест, який показує, чи пройшла людина вакцинацію. Це перевірятимуть після прильоту в ізраїльському аеропорту Бен-Гуріон. У Міністерстві охорони здоров'я Ізраїлю заявили, що перші партії туристів будуть невеликими, однак конкретних цифр поки не наводяться. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.